У нас вже другий тиждень є сніг, і ми тільки зараз виїхали покататися. Я взагалі не розкатний після невеликої травми, і все, холод тощий. Я в цих от ботинках непонятно, що як це робити. О! Начало положено, Діма, перше падіння. Я так і планував, Короче, сегодня у нас смешной видос, где мы будем падать по снегу, все. Я уже упал раз. Ты уже упал. Вот нормально так снегу, знаете? Не в мене. О, тут баник сделать не могу. Стой, покажи. О, снежок. Давай, давай, поехали. Баник не получается сделать, потому что снег у нас сильнейший. Почему я дебил? Подписчики YouTube каналу Тимофій Лебега. Зараз будет пранк над Тимофієм. Спостерігайте. Тут видно мои руки? Зараз. Бачили? Вот так надо. Если вы бачите его, только так и робіть. Контрольный. Ах ты ж. Да, промазав. Я тоже промазав. Летсплей, гра в сніжки. А, натурі. Давай. Так ти ж. То тепер всі руки мокрі. Диви. Бачили підписчики? Не здорово. Let's go! Фібл по цій засніженій лавочці. Де швидкість? Так швидкість, це трюк говна. Вау. Все. Поїхали. Поїхали. Дивіться, яка красота. Давай, ти перший! Ні. Давай їдь, у тебе хопрошка вже, давай їдь. Ти смерть. Та, просто їдь, попрямій. Давай. Шукай мене на такі ризики. Так що я вмру? Давай. Давай, давай, давай. Ти взагалі повільно проїхав, що ти виділаєшся? Зараз. Поїду пошвидше, як треба. Якщо що, як ви бачите, це відео максимально смішне, без всяких нормальних трюків, тут взагалі трюки не розуміло. Просто смішний відос. Так що не сприймайте всерйоз. Ради цього ми сюди прийшли. Повільно. Ну бери її з собою, там їдеш на великий. Я даже важко зріс. Та боже, моя бабушка сюди залазила зранку кожен день. Що? Напротязі 7 днів. Нормально. Ладно. Нормально? Зря. Давай, просто прямо їдь. Давай, давай. Це було доволі швидко.
Трюк на ровері. Він стоїть сам, його ніхто не держить. От нога його. Вас все, відійшов. Стонкс. Ну що, поїхали? Імба! Треба вище! Високо заліз. Окей, попробуем. Давай. So much fun. Це реально весело. Що мене з підарки, чекайте. Там реально я гастрю не получил. Ты бачишь? Йоу! Это капец. Куда ты зробишь типа ней? Який був твій план вообще? Я не знаю. Я роблю контент просто. Ти би мені ще спасибо сказати. По плану все. Так і планував. А куди, якщо ти навіть в'їхав, куди ти в'їхав фейк? Да. Ти їдеш? Майже вийшло. Друзі, треба добирати такі. Наш ти на такій швидкості, ти вибачи. Наш ти на такій швидкості закрутився. А що не так? О, все-таки поїхав. Що ти постійно падаєш? Що ти постійно падаєш? Дивіться, та тихо, дивіться. Не вірте йому, це не я лох, я так і хотів. Ага, звісно. Да. Диви, їде, взагалі без швидкості, я не знаю, як ти упав. Тут їде, його заносить і все. І туди пішов, капець, ти сьогодні контент. Так надо було. Ну це просто, щоб вам було цікавіше, дивіться, спеціально упав. Спеціально постійно падаєш, так? Да? Ага, звісно. Це не тенскіл, це ти спеціально, так? Да? Так, да, це просто, щоб смішно було. Красота. Куда я нам поїхав? Погрізуть. Ладно, думаю вже. Короче, йдемо або на наступний спот, або додому. Зараз побачимо. Тут грязюка, все так що. Виключаємося.